Тим часом в центрі служби крові очікують на небайдужих людей з третьою позитивною групою крові, яка так необхідна чернівчанину Андрію Поповичу, який постраждав внаслідок стрілянини 8 квітня та з важким пораненням перебуває зараз у лікарні. Окрім цього, донори отримують можливість виграти ексклюзивний великодній кошик. Працівники центру служби крові вперше проводять акцію серед донорів з нагоди великодніх свят. Детальніше про акцію та допомогу пораненому чернівчанину дивіться далі. З метою популяризувати донорство, обласний центр служби крові проводить акцію серед донорів, які з 1 по 24 квітня, здавши кров, автоматично стають учасниками акції «Великодній кошик для донора». 25 квітня методом жеребкування буде визначено переможця, який отримує приз, а саме ексклюзивний великодній кошик. Донори всі, які приходять до нас, будуть приймати участь у розігріші великодного кошика, який ми практично намагалися і своїми руками зробити, і якимось чином вложити частичку своєї душі і серця для того, щоб донорам сподобалося, і для того, щоб вони з радістю, з комфортом приходили до нас іще, і ми будемо намагатися інші акції створювати, інші якісь поступи вперед робити. А цей кошечок буде на Великдень наповнюватися миром, щастям, добром, злагодою, вдачею в кожному домі, в кожному серці. Також в центрі проводять роботу щодо відбору крові, яка необхідна для чернівчанина Андрія Поповича, який 8 квітня постраждав внаслідок стрілянини та був важко поранений і зараз перебуває у лікарні. На сьогоднішній день він в важкому стані, стан стабілізований, але вимагає так само, як і на вчора, так і на сьогодні, так і на завтра, великої кількості компонентів крові. В нього третя група резус-позитивний, і всіх небайдужих ми закликаємо долучитися до акції здачі крові саме для Андрія. На заклик здати кров вже відгукнулись небайдужі городяни, а в особливості студенти медичного університету, яких зібралось близько сотні. Практично всі вони знайомі з Андрієм Поповичем, адже він є їхнім викладачем в медичному університеті. Тому вирішили не бути осторонь і допомогти. Сьогодні тут багато студентів медуніверситету. Нас навіть не питають, з якого ми університету, питають лише, який курс на реєстрації. Він як людина, як викладач, дуже світла, дуже добра. Я його дуже добре знаю. З ним готувалася до Олімпіади, в тому числі з ним. Бажаю йому виздужання і його жінці терпіння. Проходили кафедру, бачили, знаємо. Тут треба допомогти, допомагаємо. Плюс кров совпадає, тобто теж така ж. Може, чим-то і поможе. Так, коли почула, що трапилося, це є мій викладач. Я його дуже добре знаю, хороша людина, тому зразу ж відреагувала. Ще вчора прийшла, просто запізно прийшла, тому сьогодні зранку. Відповідно до підготовки прийшла, щоб здати кров. Бажаю швидкого одужування. Ми всі дуже хвилюємося. Так. Окрім крові, Андрій Попович потребує додаткової допомоги, адже внаслідок важкого поранення він втратив нирку, також ушкоджені деякі органи черевної порожнини. Тому небайдужі буковинці можуть допомогти, переказавши кошти на банківський рахунок дружини Андрія. Реквізити ви можете побачити зараз у себе на екрані. Петро Гайдашчук, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».